Троє мешканців Хмельницької області вирішили відкрити підпільний цех з метою виготовлення алкоголю. Попередньо домовившись між собою, вони підшукали на території міста Кам'янця-Подільського склад, встановили спеціальне обладнання і там виготовляли алкогольну продукцію під виглядом коньяку та горілки, марок пшенична, Фінляндія та Єльця. Вказану продукцію вони збували за допомогою кур'єрських служб доставки. В ході проведення обшуків за місцем виготовлення незаконним виготовленням продукції та місцем проживання осіб виявлено та вилучено понад 3 тисячі літрів спирту, понад 1400 літрів алкогольної продукції, спеціальне обладнання, тару, упаковки та грошові кошти.